Випускниця Лозівської загальноосвітньої школи Софія Лясота під час основної сесії національного мультипредметного тестування склала два тести на максимальні 200 балів. Найкращі результати дівчина показала з української та англійської мов. Ну, сподівалася, що в мене може бути досить непоганий результат, але такого результату точно не очікувала. Складала національний мультипредметний тест дівчина 5 червня у Тернополі. Пам'ятаю день перед тим, як я готувалася, тоді якраз вимкнули світло, і я сиділа з ліхтариком, повторяла весь матеріал, щоб точно нічого не забути. Я складала також з моїми однокласниками. Всі ми були такі дуже стривожені, переживали, але підтримували одне одного. І коли вже прийшов момент переглядати, які ж в мене результати, то дуже боялася натиснути оцей хрестик в кінці, щоб побачити результати, але коли побачила максимальні бали з цих предметів, то була дуже рада. За її словами, із репетиторами додатково не займалася, вистачало підготовки у школі. Окрім цього, каже, використовувала необхідні підручники, онлайн-застосунки та відеоуроки. Проходила тестування минулих років. Починала я свою підготовку з літа, десь приблизно серпня. Підготовка була, звичайно, дуже така інтенсивна і складна. Я готувалася в більшості самостійно, проте вчителі в школі завжди були раді допомогти. Ще окрім того, я цікавлюсь таким предметом, як німецька мова. Тому як перед тим, як складати НМТ, я довго думала, який предмет же складати, німецьку чи англійську, але якось так зупинилась таки на англійській. Допомагала готуватись до НМТ дівчина і своїм однокласникам. На перервах вони повторювали матеріал, обговорювали складні теми, ділились власними способами запам'ятовування. Це Еней та його військо. Правильно, Еней. Добре. Це? Оце добре. Це з квіткою, касіян, це добре. Правильно. Ділиться Софія і своїм рецептом успіху. Радить майбутнім вступникам дотриматись наступних порад. Перше, це будьте дуже цілеспрямовані, поставте перед собою ціль, що ви хочете складати, як ви хочете скласти, для чого вам це. Коли ви будете бачити чітко перед собою ціль, то ви будете до неї йти, а для того, щоб до неї йти, тут використайте друге правило, будьте дуже працьовитими, старайтеся, навчайтеся, бо чим більше ви працюєте, тим більше знань ви отримуєте. І третє правило, це будьте такими впертими і завжди вірте в себе, ніколи не опускайте руки, навіть якщо дуже складно, бо потім це все оціниться. Змалечку Софія брала участь у різноманітних олімпіадах, найчастіше з таких предметів, як німецька, хімія, географія. Каже, в більшості здобувала перші місця. Почала я, напевно, що свою першу олімпіаду з 7 класу. Це була перша моя олімпіада з німецької мови. Після того я так тим захопилася і тому з року в рік беру участь. Дівчина настільки знає німецьку, що навіть на цій мові вирішила змотивувати вступників. NMT ist nicht so schwer wie du denkst. Педагогічний колектив школи пишається Софією, адже навіть під час війни правильно мотивували ученицю до навчання. Цей результат, то я сиділа, не знала, чи сміятися, чи плакати, але я була дуже щаслива. Я була щаслива за неї, за всіх 11-класників, тому що їм приходилося дуже важко. Цей результат, 200 балів, це результат її старанності, її великого бажання вчитися, а також наполегливості. Зі слів дівчини, планує навчатись далі в одному із українських закладів вищої освіти. Із фаху хоче обрати щось пов'язане з іноземними мовами, адже вірить, що так зможе надихати та навчати інших. We'll be right back.